він народився, як немовляв, і виріс, і куди він жив серед нас. Боже, він знає, що ми терпимо. Він знає, що таке бути людиною. І ще до того віддав своє життя ради нас. Боже, ми славимо тебе, ми дякуємо за таке прекрасне спасіння. Боже, далі ми просимо за мир тут, на землі, тут, в Україні. Ми довіряємо тобі, Боже, хоч іноді важко, але ми знаємо, що ти з нами, що ти нас не покидаєш, що ти маєш план на це все, і ми йдемо за тобою. Боже, прийми сьогодні славу від нас, будь з нами, як ми співаємо, як ми чуємо проповідь, як ми вивчаємо слово разом. Боже, благослови свій народ, свою громаду, підбадьори нас, Боже. Ми любимо тебе і ми славимо тебе в ім'я Ісуса Христа, ми молимося. Амінь. Давайте встанемо, будемо співати. Thank you.
з нами, Господь. Дякуємо тобі за те, що ти любиш нас, Господь, за те, що ти. За те, що ти, Господь, ніколи не запізнився, Господь. Ми просимо, Господь, поможи сьогодні тим, хто є в великій потребі, Господь. Поможи тим, Ісус, хто шукає тебе, Господь, сьогодні. Поможи, Господь, тим, хто шукає зцілення своєї душі, Господь. Поможи тим, Господь, хто є зараз в великій потребі, Господь, хто втратив свої домівки, втратив своє здоров'я, Господь. Ми просимо, щоб ти був особливо з нами сьогодні. Ми просимо за наших братів і сестер, які сьогодні не змогли прийти, Господь. Ми просимо за них, Господь. Слава тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус. Дякую тобі, Ісус. Yeah.
Господь, за те, що ти народився як звичайна людина в тому світі, Господь. Слава тобі, Ісус. Просимо, торкайся сьогодні кожного з нас, торкайся своїм словом, Господь, кожною частиною того служіння, Господь. Молимося в твоє дорогоцінне ім'я, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Вітаємо вас з радісними святами Різдва Христового. І це дійсно одне з великих свят. Так? Ми святкуємо Воскресіння Христа. Але не було б Воскресіння, якби не було першого. І це цікаво, я думав, що сьогодні у нас буде ще більший зал. Вчора було повно людей, тут було стільки людей. Тобто було, що можна було навіть зайти, пройти. Але, вау, але це цікаво. Да. Подарунки люблять всі, але Христа люблять обрані. О, дякую, нарешті себе почув. В нас дуже жарко. Якщо ви біля батареї сидите і вам жарко, краник закручується туди. Там, скрутіть його, бо ми можемо цей тут не витримати. Цієї зимової жари, все, що Путін обіцяв нам на зло, Бог повернув на добро. Пальми ростуть, сьогодні все є, ялинка, дідух є стилізований, сьогодні у нас все є. І отже, і моя дружина, сьогодні буде виступ дітей у нас, да? Дітки, що і моя дружина хоче сказати пару слів, трьох ще є. Не можу я пропустити і не подякувати всім, хто долучився вчора до цього свята нашого різдвяного. Я думаю, це вартує час потратити на те, щоб подякувати особисто кожному з вас. Пані Ірі хочу подякувати за те, що вона не полінилася, зробила печінковий паштет з корзинками, накладала, олів'є робили люди. Дуже важливо. Наталочка напекла пирогів, я не знаю, які просто там метрові. І люди приносили, що могли, і Галя підключилася, часу не вистачить підрахувати, що вона робила. Я просто вам всім дуже дякую. Ремонт навіть, не знаю, чи то, в останню хвилину підключився, зробив шикарну фотозйомку, відео не вийшло. Ну, відео є, але є ще. Є ще й відео. Ну, тобто ви як мурашки просто закривали всі ці важливі, покривали деталі. І всі разом ми зробили насправді прекрасне свято для людей. Щоб ви розуміли, я не пам'ятаю, коли ми стільки людей бачили в цьому залі. Просто ми на руках одне в одному сиділи, на головах. Але просто це було неймовірно. І не було соромно, знаєте, ми всі виклалися і послужили тим людям, і пригостили їх. Ну, просто низький вам уклін, дякую всім. А там треба пальцем ви зараз протримати. Чекайте, Працює. Ще Тімі дякуємо. Тимофій там у нас на апаратурі. Просто теж нам дуже буде. Дякуємо, Тимофій. Thank you.
Може музику тихіше просто зробити? Так, так. Thank you.
Ну, слава Богу, у нас зірки. Я думаю, можна було б створити вже навіть, Руслан, дитячу групу, яка могла б співати десь якісь сольні пісні. Чи то було класно, у нас тільки співочих талановитих дітей, що ж не віриться. Давайте зробимо це. Амінь. Да. До кого записуватися? Записуйтесь до Руслана. Так, то що, ми палимо за дітей, да? Дітей буде сьогодні своя різдвяна програма. Ходіть, дітки, ми за вас помолимося. Благословимо вас, молодці. Виступили, може інші діти теж мають заспівати можливість, щось сказати. Хтось вчив якісь віршики? Софійка, ходи, ми помолимо за тебе. Ні? Посадимо за тебе, помолимося там, де ти є. О, Господь, ми дякуємо тобі, Боже, за день сьогоднішній, день дійсно великих змін, день, коли ти прийшов в цей світ, день, коли ти перетворив цей світ і почав, Боже, цю велику роботу в людях, в нас. Господь, ми славимо тебе. Молимось, благослови сьогодні дитячу програму, і нехай вона буде особливою для дітей сьогодні, благослови нашу церкву. Увага! Відбій повітряної тривоги. Діток, котрі отримали... Алілуя! За відбій повітряної тривоги. І славимо тебе, благослови нас, ім'я твоє. Амінь. Все вчасно. Все. Ваші співи. Ангельські, разом з ангелами порозганяли всі ворожі ракети. Давайте відкриємо з вами Євангеліє від Івана, перший розділ. Сьогодні будемо говорити про світло. Кому з вас в ці дні бракує світла в житті? Вже звикли, нормально. Вже звикли. Але я думаю, є так цікаво, що ми звикли до світла перед тим, да? Але коли його раптом не стало, що змінилося? Змінилося в нас так само. І не знаю, в нас вчора теж, коли ми мали цей різдвяний вечір, робили його в темряві, і все було темне, але слава Богу за наших дівчат, які тут все підсвітили, як могли. І потім, коли дали світло, всі... І в нас вдома так само починається, коли включають світло, чи то в 5-й, чи 9-й годині, зразу всі діти кричать «Світло!» Так, як ніби ми його не бачимо, але всім хочеться зразу сказати, світло прийшло, світло є. І насправді це велика річ, світло. Я ніколи, відверто кажучи, до цих відключень повітряних тривог, ну ясно, що ми хто пережили 90-80-ті, десь ще пам'ятаємо, як часом ми трамваї пхали, чи якісь там темні вулиці, і взагалі все було дуже темно. Але ми були молоді, то коли ти молодий, то, напевно, так воно і страшно це. Але зараз я десь почав задумуватися над цією такою складною матерією світло. І от і насправді Біблія є вся про світло. Біблія є вся від початку до кінця, але є про світло. І це неймовірно. Ми бачимо на початку, коли створив Бог небо і землю, він створив два світила небесні, сонце і місяць, для того, щоб вони світили, для того, щоб відрізняти день і для того, щоб відрізняти ніч. Тим так само він створив зорі, планети. І ці зорі так само для того, щоб давати людям світло. І от боротьба насправді у Всесвіті, вона є от між цими двома поняттями
світлом і темрявою. І от ми любимо Різдво. Я думаю, Різдво – це таке свято світла. Це от, і воно починається зі світла. Да? Воно починається з того, що в одному Євангелії люди, пастухи, побачили ангела, який світився, який звістив їм радісну новину. А в іншому Євангелії від Матвія ми бачимо мудреців зі Сходу, які прийшли, які слідували за якоюсь особливою зорею. А цією зорею, яка була передбачена ще Валаамом, він сказав, що зійде зоря від Якова. І от ця зоря, вона привела мудреців в Єрусалим, пізніше вони прийшли в Віфлеєм. І це було світло, яке вело до того світла, яким був Христос. І Христос, от і Євангеліє від Івана, перший розділ, воно, власне, про це говорить, що споконвіку було Слово. І Слово було в Бога. І Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. І все через Нього постало. І ніщо, що постало, не постало без Нього. І життя було в Нім. А життя було світлом людей. І це, і звісно, без світла життя немає. Цей фотосинтез, народження не відбудеться ніколи в темряві. Світло потрібно для того, щоб було життя. І був один чоловік, що від Бога був посланий, йому ім'я Іван. І він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був, але свідчив ти мав сам про світло. Світлом правдивим був той, хто просвітлює кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього постав, але світ не пізнав його. До своїх прийшло, і свої відсуралися його. А всім, що прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у імення його. І от 14-й вірш, і Слово сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті та правди. Ми бачили славу Його. Ми бачили славу Його як єдинородного від Отця. І от, амінь, вау, це неймовірно. Христос, Логос, Син Божий, але так само Він є світло, світло, яке приходить світ. І світло, яке не тільки світить, але воно так само просвітлює. І тут цікаво написано, що світло світилося в темряві. І темрява не обгорнула його. І відразу, да, якби є різні евангелісти, вони описують цю боротьбу Бога, диявола, боротьби добра і зла. Іван дивиться на це, на цю боротьбу як боротьба світла і боротьба темряви. Світло прийшло в світ, і темрява захотіла десь його обгорнути, але вона не змогла його обгорнути. Христос сказав, що око твоє є світло для душі. Якщо око твоє темне, то яка ж велика є темрява всередині тебе. Якщо око людини є темрява, то яка ця велика темрява, яка є всередині неї. Христос сказав, що хто ходить в світлі, той так само подібний до того, хто дає світло. Але чи може провадити сліпий сліпого? Чи не впадуть обидва в яму? Думаєте, ще одна ілюстрація, яку говорить Христос. Якщо є сліпа людина, і вона нічого не бачить, і вона веде за собою іншу сліпу людину, вони неодмінно обидва потраплять в якусь халепу, в якусь проблему, в якусь яму. І Бог нам говорить ходити в світлі, бачити світло, дивитися на світло, шукати світло. Ми завжди використовуємо цей люфт або таке світло в кінці тунелю. І ми не хочемо бачити, хтось підрахував, що до кінця зими до відключень світла, до відключень електрики лишилося десь 100 днів, 100 днів, вже менше. Нам треба пережити. І буде світло, а буде весна. Прийде день, прийде перемога, прийде Господь. І яка би не була темрява,
яка би не була темрява, а світло чимось неймовірним. Я пам'ятаю, колись давно ми були студентами, були десь 80-ті роки, ми були на практиці в Миколаївській області. І вночі, як всі студенти нормальні, ми ходили кавуни красти. І їх так не давали, але їх на баштані було багато. Але там були сторожі, які були з собаками, і це було завжди небезпечно. І були кумедні історії. Ми нагрузили на одного нашого друга цілий рюкзак кавунів. Він бідний впав за шпортався за один кавун. І цей рюкзак його притиснув. Але я ніколи не забуду. І ми тоді були такі трошки безбожні і домовляли, що курити не можна в цей час. І один хтось взяв і запалив сірник. І це було просто щось неймовірне. І він запалив цей сірник, і навіть це таке, як це тиха українська ніч. І ті ночі темні, і там нічого не видно. І він запалив той сірник. І стало таке світло, таке враження було, що нас стало видно десь за кілометр. І тут раптом включилися машини, включилися генератори, почали гавкати собаки, почали ці сторожі ліхтарі повключали, почали за нами бігти, ми з тими кавунами бігли через весь баштан. Я не знаю, як ми не добралися цілу руку, скаже, ваш пастор мав багатий життєвий досвід, різний. Але суть не в тому була, суть в тому була, що світло, воно притягує до себе, світло світить, і воно дає. І воно дає життя. І от написано, що світло засвітило в темряві, і темрява не обгорнула його. Що це означає? Світло світить у темряві, і темрява не змогла обгорнути його. Христос, він прийшов в цей світ, він був випробований дияволом, і темрява диявола не змогла обгорнути його. Це сподібне те, що Сковорода сказав. Він сказав, що світ мене ловив, але не впіймав. І що він мав на увазі? Світ його ловив. І я думаю, що Григорій Савич, який десь теж використовував це місце, він казав, так, темрява, вона мене ловила в цьому світі, але вона не змогла обгорнути те світло, яке було всередині мене. Вона мене ловила, але вона мене не впіймала. Вона за мною ходила, але вона мене не знайшла. Бог, який був в мені, він виявився сильнішим від цієї темряви, яка є зовні. І це неймовірно. Христос сказав, що є більший той, хто в вас, ніж той, хто є в світі. І маленьке світло проганяє велику темряву, насправді. Маленьке світло проганяє велику темряву. Коли ми дивимося на людей, які несли це світло в цьому світі, їх, можливо, не було багато, їх не були натовпи, їх не було море людей, їх було завжди мало, цих світлоносців, які десь були переконані в правоті того світла, яке було в них, і вони йшли разом з ним. Чи це був Мартін Лютер, чи це був Ян Гус, чи це був так само, можливо, навіть Христофор Колумб. Ці люди, які вірили в правоту своєї ідеї і несли це світло і темрява, перешкоди, проблеми, ситуації, труднощі, не могли його обгорнути. Ми цього тижня в нашій школі ми мали гарну виставу. І вистава, я люблю наші вистави, які роблять так наші дівчата, вони такі на злобу дня. І там і зробили таку вони виставу, вона записана, до речі, ми можемо її навіть вкинути в нашу групу. Але зробили така галицька родина. Там і дітки такі сидять, всі наші на вишиванках, святкує Різдво. Ну і прийшли, теж запросили людей зі Сходу, там з біженців від війни, вони якісь там з міста, чи Бахмута, чи Краматорська. І от вони сидять разом з ними, і там вони вдячні, що їх запросили.
Ну і там всі приходять, кажуть, Христос народився, славім його, і там одна дитина свідчить інше, що Бог прийшов, Христос прийшов. Ну і сидить скептична людина така зі сходу і каже, ну і що ваш Христос, ну, і що ваш Христос, чи він знає, що ми переживаємо, от ми втікли від війни, от в нас не лишилося і дому, в нас не лишилося житла, і ми не знаємо, як ми далі будемо жити. Дякуємо, що ви дали нам їжу сьогодні. А що ваш Бог взагалі знає про це? І неймовірно, так от я дивлюся, наскільки Євангелія є така універсальна, неймовірна історія цього світу. І дитина інша розповідає, каже, ні, навпаки, Христос, він був біженцем. Сім'я Христа була біженцями, вони втекли від війни, за ними гнався цар Ірод і хотів їх всіх вбити. А вони втікали, вони переховувалися в Єгипті і знаходились там, поки не вмер цей Ірод. І коли закінчилася його війна проти них, вони змогли повернутися, я думаю, це неймовірно. Це феноменально. Так, Христос був біженець. А Христос пережив фактично все, що пережили ми в цьому світі, крім гріха. Христос пережив темряву, Христос пережив відкинення, він до своїх прийшов, свої не прийняли його, Христос пережив переслідування, Христос пережив багато чого. І це є історія Бога, який прийшов в цей світ, світло. Але він не дав темряві обгорнути себе. Він не дозволив темряві стати більше, ніж те світло, яке було в ньому. Він не дозволив темряві стати частиною його. Як йому це вдалося? Як він переміг диявола? І вихід є один в тому, що сказав псалмоспівець, що слово твоє є що? Є світло для ноги моєї. Світло для ноги моєї. І насправді Біблія це є світло для моєї ноги. Книга, як написано. І Христос переміг диявола цим світлом. Він, коли сатана спокушував Христа, він відповідав тричі, не зі свого досвіду, а не зі своєї точки зору, а не з точки зору оточуючого середовища, яке знаходилося в його часі, не з точки зору філософії чи чого іншого, він відповідав чітко з Божого Слова. Не хлібом самим буде жити людина, але всяким Словом Божим. Господу Богові твоєму вклоняйся, і йому одному служи. Це всі цитати, які Христос мав, це була одна книга. Книга повторення закону, не спокушуй Господа, Бога твого. І це є світло нашого життя, Слово Боже. Так ми можемо мати тяжкі часи. Знаєте, хтось з людей, з мислителей, сказав таку річ, що Біблія це книга, яка була написана в часі, всі фактично книги Біблії, які були написані в часі великого страждання і суму, і проблем, які люди пересвідчували з Богом в цьому світі. Тому читати її можуть, звісно, і розуміти тільки ті люди, які переживають так само подібного роду речі, що справді їх переживають, я думаю, всі. І от світло прийшло в цей світ, а? Здавалось би, всі би мали тішитись, всі би мали радіти, але не всі. Ми бачимо зараз в Києві, завдяки нашому президенту, який має єврейське коріння, і Кличкам, які теж виявляються, я чув, що вони теж мають єврейське коріння, встановили такий пам'ятник Хануки в Києві, знаєте, цей семисвічник десь в районі Майдану. І євреї всі щасливі. Я думаю, ну, нормально. І, до речі, да, я знав, що в Америці теж святкують поряд Різдвом, Крисмас і Ханука. Сходять разом так. Бо євреїв багато, і вони святкують
цю хануку. І вона називається «Свято світла». Звідки воно взялося? Воно насправді дуже тісно пов'язано з нашим Різдвом. І насправді і Христос, до речі, це в євреї називається «Свято відновлення». І Христос був в Єрусалимі на свято відновлення, коли от вони теж святили цю хануку. Це справа в тому, що воно пов'язано теж якраз з цими Іродом і всіма цими людьми, які знаходилися в Єрусалимі. Заключалось воно в тому, що був один цар такий злий, то, що злий, він був дійсно хворий і безбожний, його звали Антіох Епіфан. І він наказав знищити Єрусалимський храм. І на місці, де євреї поклонялися Богові, на місці святому святих, він наказав жертву принести свиню. І свинячим салом, там, жиром, за кров'ю захляпав той весь алтар. І фактично, коли Даниїл говорить про огиду спустошення, да, це він перший наголос, власне, є те, що зробив Епіфан. І от євреї, побожні євреї, не витримали цього, вони почали повстання. Його очолили такі люди, які називались Макавеї, і вони повстали проти цього Епіфана. В них була довга війна між сирійцями і ними, і в результаті євреї перемогли. І от коли вони перемогли, вони відновили храм, це свято відновлення, вони очистили храм і хотіли запалити свічник мінору, але не було кошерного мастила, не було кошерного масла. Але хтось його викопав, десь там знайшли пляшку, якої мало вистачити десь тільки наскільки там, на ніч, здається, воно могло світити. І вони налили в цей свічник, в цю мінору цього масла, воно мало світити ніч одну, але сталося б диво. На другий ранок свічник світив, і потім він світив цілий день, і потім він світив ще одну ніч, а потім знов світив цілий день, і знов ніч, і, здається, він світив цілий тиждень. І це було неймовірно, це було для них великою ознакою. І насправді це ще одна свято світла, да, тому що в єврейському храмі світло мало світитись завжди. Там був цей свічник, менора, він був великий, масивний, зроблений з одного куска золота, викований. І на ньому завжди мала знаходитися олива, яка мала завжди давати світло. В храмі завжди мало бути світло. Храм, іншими словами, Бог розцінював як місце постійного світла. І от євреї перемогли, і, здавалося би, наступило велике щастя. Вони здобули першу перемогу, вони почали будувати свою державу. І вони вибрали царів з династії Макавеїв. І умова в цих Макавеїв з державою, з народом була така, що Макавеї не були царського роду, вони були священниками, але вони не були з роду царя Давида, Соломона, і не належали до царської династії. Макавеї сказали, що ми будемо царювати, поки не прийде справжній цар Месія. І от і вони царювали, але потім прийшов до влади їхній друг, родич, який був Ірод. Да? І Ірод взагалі не був, не то що з Макавеїв, навіть не був царського роду. Він був взагалі з нащадків Едома, цього сина старшого Ісаака. Едом Ісав. І Ірод перебив цих Макавеїв і захопив сам владу в Єрусалимі. І звідси ми бачимо цю ненависть Ірода до Ісуса Христа. Бо здавалося б, да, ми читаємо Біблію, думаємо, чому Ірод так не любив Христа, тому що Ірод представляє собою, власне, цю всю темряву того часу. І світло прийшло в дні Ірода, і воно його спровокувало. І це така провокація насильника, коли насильник каже: о, ця дівчина, вона була занадто гарна, вона мене спровокувала. Це як Путін каже: о,
Україна, вона мене спровокувала, тому що вона була така, лежала беззахисна, така вообще, і я хотів просто піти і забрати собі цю. І це і Ірод був такий самий, а він і світло його спровокувало. І диявол теж був такий самий, і світло його спровокувало. Пам'ятаєте, це цікаво, що в контексті тому, що ми говоримо про світло, ім'я Люцифер, його перше ім'я, ще до того, як він став сатаною, було світлоносець, особа, яка носила світло, він носив світло перед Богом, він мав бути світлом для Всесвіту, він мав бути світлом для ангелів, але він не був світлом, да? І проблема сталася в тому, що в ньому зародилася темрява. Зародилася темрява. Спочатку була маленька, потім вона стала більшою, потім вона стала більшою, потім вона стала ще більшою. І потім вона огорнула його всього, да? Огорнула його. І коли ми говоримо про Люцифера, да? Він став противником, його розум став темний, і його розум став злим. І насправді так народилося зло в цьому світі, як відсутність Божого світла, як відсутність Божої правди, як відсутність істини, яку дав Господь. І в цьому заключається суть, що коли людина відступає від істини, коли вона робить кроки маленькі, невидимі, таємні, один, другий, третій, вона навіть не помічає, як вона вступає в цю темряву, і темрява потрохи починає огортати її. Це як Ніцше сказав, він сказав таку фразу, що коли ти занадто довго дивишся в безодню, в темряву, пам'ятай, що безодня дивиться так само в тебе. Дуже глибока фраза. Аж страшно, що вона означає. Але я дивлюсь в темряву. І думаю, що тільки я дивлюся в темряву, а потім з темряви в очі, вони дивляться в мене. І відповідь є одна. Да? Яка є відповідь на це? Що ми можемо протиставити Ніцше і сказати, що зовсім інше? Ходіть в світлі, да? Де це написано? Перше Івана. Немає більшої радості для мене, каже Іван, знати, що діти мої ходять в чому? В світлі. Ходіння в світлі – це є воля Божа для нас. Так ми можемо заглядати в темряву і в безодню. Я коли з дитинства, коли приїжджав до своєї прабабці в село, там була криниця така, ми ходили воду набирати, ми завжди було так дивитися в ту криницю, так, як те ведро падає, так бум! І потім ми набирали ту воду. І там ті круги, і то так завжди вибава. Вважай, щоб ти ніколи туди не впав. Мені завжди такі сни часом кошмарні снилися, що я падаю в ту криницю, і я падаю. І що далі? Це було страшно, насправді. Але ми можемо заглядати в безодню, але для чого? Господь нам дав неймовірну річ, ходіть в світлі. Коли ми ходимо в світлі, як він є, в чому? В світлі. То ми маємо спільність з ким? Один із одним. Ми маємо спільність з одним. Як я можу мати спільність з Богом? Вихід є один. Ходити в світлі, як він є в світлі. Іншими словами, шукати його світло в своєму житті. Його світло. Я вже не буду розказувати вам тисячу перший раз історію, яка прийшов в зубний кабінет. І побачив брудну пляму на своїй сорочці, бо світло, яке, як ви знаєте, ти приходиш в зубний кабінет і лягаєш, що поки вони тебе заставлять серветкою, там багато чого можна побачити, що ти їв, чи що було перед тим, там світло таке проникаюче, і воно, мені стало так соромно, сказав, Боже, така пляма жирна, я її навіть не бачив. Я її навіть не зауважував, але я прийшов на світло, і я побачив цю пляму. І в чому суть?
Суть в одному, суть є проста. Ходячи в темряві, ми нічого не зауважуємо. Ходячи в темряві, ми не бачимо, що в хаті брудно, що десь бардак, ліжко не застелене, чи ще щось, речі не на місці. І потім включаєш 5 годин світла, вау, скільки тут все в темряві наробилося, я треба, я не про нашу хату розкажу. А до 5-ї ще світло, не в 9-ї. Це ідеально. І просто включається світло, і ти думаєш, о, скільки всього, да? Скільки всього. І так само. І знаєте, проблема Адама заключалася в одному, що коли він згрішив, темрява війшла в нього. Світло, яке було в ньому, воно стало проблемою. І світло, з яким Бог його створив, воно стало гріховним світлом. І він почав бачити речі викривлено. А він подивився на свою дружину, подивився на себе і сказав, Боже, я нагий. Хоч він до того знав, що нагий. І проблема Адама заключалася в одному, що коли світло знову прийшло, і Бог був цим світлом, Адам почав ховатися. Адам почав, це як мала дитина, яка сказала, цукорку не можна їсти. Вона взяла цукорку і ти вже бачиш, що щось не так, що стосунки не ті самі, що людина очі ховає, чи червоніє, чи ще щось. Щось не то. І Бог сказав, Адам, де ти? Адам, так, Боже, я тут, все нормально. Виходь, приходь на світ. А чого, Боже, мені і тут комфортно. Мені вже тут добре. Мені вже тут добре. Мені тяжко йти на світло. Знаєте, тяжко йти на світло з гріхом. Тяжко йти на світло, коли мучить сумління. Тяжко йти на світло, коли ти знаєш, що щось є не так. Але іншого виходу нема. Іншого вибору нема. Ти мусиш йти на світло. Це є воля Божа для нас. Прийти на світло і правуватися з ним. Господь каже через Ісаю, Ісаї перший розділ, він каже до євреїв, прийдіть і будемо правуватися. Якщо гріхи ваші червоні, як кармазин, вони стануть білі, немов вовна, я зроблю їх білими, я вас очищу, я вас умию. Немає іншого вибору. Коли ми ходимо в світлі, як він є у світлі, то маємо спільність один із одним. І що відбувається далі? І кров його Сина, Ісуса Христа, очищує нас від всякого гріха. Від всякого гріха. Коли є в темряві, я думаю, що як Ісая, поки він не побачив Бога в світлі, він жив собі з устами нечистими серед народу, нечистоустого, і для нього це вже ніякої проблеми не складало. Він навіть не розумів, в якій глибині проблемі, біді він знаходиться. Але тільки коли він побачив Бога в його світлі, світло Боже проникло в життя Ісаї, і він побачив свій гріх. І це не біда. Знаєте, коли ми приходимо до Бога і бачимо свій гріх, і бачимо свою недосконалість, і Бог нам щось виявляє, і Бог нам в чомусь, можливо, докоряє, це не біда. Це добре, це благословення, бо написано, що кого він любить, того він картає. І це є добре. І воно виявляється, і ми написано, що ми визнаємо наші гріхи. І він є вірний, і він є праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від неправди всілякої. Бо перед тим сказано, що коли ми кажемо, там в мене нема гріха, які в мене гріхи, там в мене нема гріха, які в мене гріхи. Ми робимо Бога ким? Неправдомовцем. Ми кажемо, що Бог бреше, я кажу правду. Бог каже, ні, прийди в світло,
спілкуюся зі мною в світлі, іншого виходу нема. В темряві? Ні, але в світлі. І, до речі, що цікаво, що Люцифер, бувши світлоносцем, він був тою особою в небесах, яка відповідала, він був херовим, хоронитель. Він був та особа, що відповідала за праведність Божу, за закон, за церемонії приступлення до Бога, за виконання закону. І ви думаєте, на сьогоднішній день світло, яке було в ньому, воно стало темрявою, і воно це є вбивче світло. Так само, як фарисеї, які були від нього, це світло, здавалося б, яке вони мали, світло Божого Слова, без Ісуса Христа, справжнього світла, стало темрявою, темрявою закону. І звідси береться велика проблема законництва і легалізму, якщо я не ходжу в Божому світлі і не розумію цього світла, яким є Христос. І отже, написано, світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. А яке би не було це мале світло нашого життя, якщо воно є запалене Христом, темрява не здатна обгорнути його. Христос каже, ніхто не ставить свічник під стіл. Куди ми ставимо свічник? Зараз ми ставимо його на стіл для того, щоб було видно. І в цьому є суть нашої праведності, яку ми маємо з Христом. Ми ставимо її на стіл для того, щоб було видне це світло, для того, щоб воно світило, і для того, щоб воно притягувало. На закінчення, давайте відкриємо останню книгу Біблії, Об'явлення. І як ми сказали, що Бог створив цей світ зі світла. До речі, коли оці церкви складали символ віри в 4 столітті, вони пробували пояснити народження Сина Божого, то в символі віри вони записали, як Христос народився, як світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. І от Бог є світло, так, сказано. Але світло не є Бог. Бог є любов, але любов не є Бог. Бог є світло. Світло є в ньому. І тут в самому останньому кінці ми бачимо неймовірну річ, коли Господь створить новий Єрусалим і нове місце. І після багатьох проблем, які стануться в цьому світі написано, і 3 розділ, 21 вірші. Почув я гучний голос, який кликав оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, і вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з їхніх очей зітре, і не буде вже смерті, ані крику, ані болю, вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю, напиши ці слова, вони вірні і праведні. І 10 вірш, заніс мене духом на гору високу, і місто велике мені показав, святий Єрусалим, що сходив із неба, і славу він має. І світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя Яспеса, що блищить як кришталь. Це неймовірно. Бог, він є сам світло, і він буде тим світлом. І ми будемо перебувати в світлі, в його світлі. І, власне, чому в Новий Єрусалим не війде нічого нечисте? Воно в апріорі не може туди війти, тому що Боже світло, воно знищить всяку темряву. І це наше коротке різдвяне роздумування. Різдво, світло, Христос прийшов,
як світло. І так, можливо, знаходячись сьогодні, зараз, не знаю, нас місто, як виключається світло, як цей як гулом генераторів. Якраз особлива пора, якийсь особливий час. Нічого, ми це перейдемо. Але ми це переживемо. Бог чогось навчить нас. Бог щось покаже нам глибше. Да. Насправді, ти починаєш цінувати речі, десь коли їх не стає. І ми починаємо цінувати світло більше, коли воно з'являється. І коли воно з'явиться і буде постійно, ми будемо радіти. Да. Але навіть в цей час, який він в нас є, ми вчимося цінувати ті речі, які є від Бога. Світло, так, звичайне, фізичне, є важливе для нас, але ми вчимося цінувати в цей час теж це світло духовне, яким є Христос, і збільшувати його в своєму житті, і не давати темряві поглинати його, і ходити в цьому світлі, як Бог хоче, щоб ми ходили в цьому світлі. Не досконалі, так, ми не є ідеальні, ми не є досконалі, ми не є фарисеї, але ми наближаємось до нього, ми приходимо до нього, як ці мудреці, слідуючи за його світлом. Цей образ зірки Віфлеємської є неймовірний, так, тому ми вішаємо її на ялинках. Да? Чому ми вішаємо на ялинках зірки? Да? Які? Тому що ця зірка, в ній є суть. Вона привела людей до Христа. І вона вела їх далі. І так само ця зоря, вона провадить нас далі так само сьогодні в цьому світі, шукаючи Христа, порівнюючи, як апостол Павло пише, духовне до духовного, приймаючи речі, які є від Бога, розділяючи, да, цим мечем світла, мечем Слова Божого, що є від Бога, що не є від Бога. Тільки воно може розділити, тільки воно може проникнути між світлом і темрявою і зробити це розділення. І в цілому Христос, який є світло, Він є в нас. Да? Він є в нас. Колосян 1:27. Христос є в нас, надія слави. Той, хто є в нас, він є більший від того, що в світі. В світі ви будете мати утиск, але будьте відважні, я світ переміг. Христос світ переміг. Так, в світі буде мати утиск, незручності, проблеми. Але ми є відважні тим, що Христос переміг цей світ. Да? Цей світ, який би він не був. Ми, як цей сковорода, да? Цей світ, ця темрява нас ловила. В ці дні, як ми відсвяткуємо, скільки 300-ліття сковороди. Але не впіймала. І це є добра новина для всіх, хто є народжений від світла, ті, хто є народжені згори. Христос є більший від тієї темряви, яка є зовні. Амінь. Амінь. Ми дякуємо тобі, Господь, за це велике світло, світло Твого Слова, світло Твоєї правди, світло істини, яку Ти даєш. І дійсно в цьому темному, диявольському, злому світі, коли ми дійсно бачимо багато Твого світла, часом мало, але скільки би його не було, воно є яскраве, воно є те, що гріє, воно є те, що дає життя, дає надію і те, що приносить так само до зміни, висвітлюючи темряви нашої душі, темряви, де, можливо, ми не пустили Тебе, не дали Тобі пройтися і очистити нас, і забрати щось, що перешкоджає сьогодні нашим стосункам. І, можливо, воно є, і, можливо, воно хвилює і нас, і ти хочеш зміни. І то сьогодні ми молимось, аж Боже,
якщо є щось між нами і тобою в день світла Твого, в день Різдва. Господи, очисти нас, щоб цього нового року ми змогли прийняти правильні рішення, ходити з тобою в світлі, як ти є в світлі, мати спільність один з одним і пізнавати тебе світлом цього слова. Очисти нас. Дякуємо тобі за це. Славимо тебе. І в ім'я твоє ми молимося Ісуса Христа. Амінь. Світу дарував нам це світло, дарував нам неоціненний дар вічного життя, то він безкорисно, абсолютно дає нам все, що нам потрібно, дає нам їжу, дає це ж саме сонячне світло, світло небесне, дає нам фінанси, дає нам все, що ми просимо. І, Боже, навчи нас так давати безкорисно, як Ти, давати пожертви, давати нужденним людям. Боже, благослови кожну руку, яка буде давати, давати щедро, давати з любов'ю, як даєш Ти, давати безкорисно, як даєш Ти, не чекаючи нічого взамін. В ім'я Ісуса Христа молюся. Амінь. Thank you.
Дорогий, слава!
Ісус лежить, ним спасеться вся земля. Постійно, але Різдво таке раз на рік, так що ми святкуємо прихід Христа. Раді бачити з нами Джошуа. Приїхав. Джошуа мав місію, привіз дружину з дітьми для одного з наших бійців на півдні. Так що, до речі, що стосується Джошуа. В нас була ідея, пам'ятаєте, мати подружній ретріт, подружній семінар. І ми її перенесли. І от Джошуа запропонував на День всіх закоханих, це в нас що, 14 лютого, да? Зробити такий ретріт на цьому, на, як, не на бухті, а в Фазенді, на Гончарах. Це була класна ідея, без дітей. Ми приїжджаємо в п'ятницю, ми там ночуємо на суботу. Джоша з Аскелці нам розказують, як цей, як правильно жити, як жити правильно в сім'ї, якщо ми відпочиваємо, ми десь там обідаємо, маємо спільні зустрічі, молитви. Тому що це було класно, ні? Просто давайте планувати. Ми будемо, я думаю, вже десь в січні збирати бажаючих і записуватися, ми знаємо ціну на цей, скільки воно буде коштувати, так що, вже зберете гроші. Друге, теж добре бачити з нами Марічку. Теж нами ще сьогодні пані Таня, але день народження цього тижня, ми вас вітаємо, хай Бог благословить. Так, сьогодні нашої примадонни Тані нема, але ми вітаємо її. Сьогодні 25-й, якраз вона народилася на Різдво, хай Бог благословить. Досить тяжка хвороба, але вже ніби легше. Так що радий всіх вас вітати, хай Бог благословить. Давайте помолимося теж за хворих. Та-да, якраз. Я прошу церкву, дуже прошу молитися за чоловіка моєї двоюрідної племінниці Яни. Роман Василюк, Бахмут, мінус рука, мінус нога, поранення внутрішніх органів, вижив, в
Києві, в госпіталі його лікували. Зараз перевезли у Львові, тут проходить реабілітацію. І вони збирають зараз на протези, на біонічні протези руки і механічні протези ноги. Там дуже якась велика сума баснословна, 1 мільйон 300 гривень. Ось там щось трошки дає держава, але вони збирають. Прошу молитися за цей збір цих коштів. І просто за нього він тримається, такі бадьори, кажу, він так тримає. Роман я звати? Роман Василюк. Добре, помолимося теж, молимось Юра, наш чугай теж в Бахмуті. Тримаємо з ним зв'язок і Боже. Господь, ми приходимо зараз до Тебе в день цей великий, в день Різдва. Ми дякуємо Тобі за Твоє світло і ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, світиш і за народ наш, який об'єднався навколо цього світла, щоб протистояти цій великій темряві, яка не здається, Господь. Але ми віримо, що ми переможемо, ми пройдемо цей шлях. Ми молимо сьогодні за Романа Василюка, молимося за те, щоб знайшлися ці кошти, і він міг отримати протезні нові руку і ногу. Дякую, що він живий залишився. Молимося за Юру, його друзів теж, і за багатьох наших солдат, які захищають нашу країну на цьому рубежі, Господь. Бахмутському, Боже, просимо Тебе, Господь, збережи їхнє життя і в день Різдва. Дай їм перемогу, дай їм силу, дай їм здатності. Просимо Тебе, покрий нас. Дякуємо Тобі і молимо за хворих сьогодні, хто не зміг прийти, тих, за дітей, Господь. Покрий нас всіх в ці дні, як ми далі святкуємо Різдво Твоє, благослови канікули для дітей. Хто їх має зараз вже, просимо Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Христос народився, хай Бог вас благословить. У нас буде дискусія в кафе. Буде цікаво почути думку фізиків про заломлення світла, про квантову механіку, про і все решта, як воно працює.